Сонце світить, пташки співають, а душа сама проситься на шашлик. Всім привіт, з вами Пікнік Батл, і сьогодні ми з моїм колегою Андрієм Люховцем. Привіт. Будемо смажити шашлик на дровах. І на вугіллі. Ох, відчуваю, тут буде спекотно. За правилами батлу ми порівнюватимемо зразки за трьома критеріями, аби показати, що з пікнікових гаджетів доступніше, зручніше, а головне – на чому готувати найсмачніше м'ясо. Для шашлику ми використовуємо замариноване м'ясо свинини, а отже всі в рівних умовах. Почнемо! От охапок дрів, кілограм 5, можна придбати там в ледь не кожному супермаркеті країни. Його ціна – 50-60 гривень. Така доступність заслуговує на високу оцінку. А отже, саме час виставляти перші бали. І я їм ставлю 5 балів. Тому що їх можна придбати будь-де, якщо ж їх немає, їх можна просто назбирати в лісі. Що ж ти скажеш, Андрію? Я вважаю, що це дуже практична штука, і в наш час вугілля, в принципі, по доступній ціні також можна придбати і на ньому посмажити будь-що. Ось така от пачка 3 кілограми вугілля коштує 50 гривень. І дрова, і вугілля отримують по п'ятірці до загального заліку. Тепер саме час перевірити їх на зручність та швидкість розпалювання. Сьогодні задля експерименту я готовий, Владік, з тобою на все. І готовий запалювати. Давай запалювати? Так давай запалювати. Поїхали. У мене проблеми, Х'юстон. Не можу розпалити. Я вогню і ні диму не бачу, знаєш? А в мене вже димить, ой-ой-ой, наче на пожежі. Можливо, ще розпалювач допоможе. Я його більше підділлю. Левгардіум левіоса! Тобі вдалося? Більше півпляшки вже розпалювача пішло. Поки м'ясо посмажимо і наїмо, я вже декілька кілокалорій кину тут біля мангала. Поки Андрій використав майже літр розпалювача, у Влада, як то кажуть, все в розпалі. Андрій всіма методами намагався розпалити свій мангал. Навіть вступив у контакт з вугіллям. Його шаманські штучки навіть почали працювати проти Влада. Я майже на нулі вже. Тут треба вже шаманити. Я вже весь в тому вугіллі, я вже м'яса не хочу. Ну, доки ти шаманиш, народні методи ось працюють як годинничок. А то навидумували це розпалювачі, вугілля. Ось дрова, є скрізь дешево й сердито. А головне – ефективно. Так, свій дим від мене забери. Давай димок, давай. Давай ще перевіримо народні методи. Куди дуля, туди дим, куди дуля, туди дим. А от мені вже здається, що я вже замахався, дивися. Перша травма виробнича. О, я тобі скажу так, це боги просто мангалу, яким я щойно приніс жертву. Вони мене почули і допомагають мені. І от коли Андрію вдалося розпалити вугілля, настав час давати наступну оцінку за зручністю використання. Я багато зусиль витратив на те, щоб розпалити, у тебе набагато менше зусиль пішло, і я тобі заздрю. І скільки балів поставиш вугіллю? Трічка, ось так поставив, тому що я витратив, виходить, гроші на те, щоб розпалювач весь вилити. І я витратив багато енергії для того, щоб розпалити ось цю кубку вугілля. Я, поставлю десь четвірочку. І то, я поставив би п'ятірочку, якби в комплекті одразу йшли такі маленькі дрова. 4-3 у другому раунді. І 9-8 у загальному заліку. Дрова виявилися зручнішими для розпалювання. Проте вугілля дуже швидко почало давати жар. І Андрій, який дотепер пас задніх, уже почав смажити м'ясо і вирвався вперед. Який ти більше любиш? Засмажений чи більш такий, щоб соковитий? Соковитий, знаєш. У мене буквально хвилинка-дві, готовність м'яска вже можна їсти. Дивись, в мене вже одна сторона. Що говорить? Владік, мене скоро буде Андрій їсти. І цей перевертаємо, і цей каже: Владік, подивись, ти програєш. Чуєш, як м'ясо з тобою говорить? Влад теж приєднався до процесу смаження, проте його дрова дуже довго горіли. І саме це дозволило Андрію змінити хід батлу. А цей вже можна перевернути, перший шматочок. Супер, а я вже знімаю. Я свої відставлю, щоб вони не згоріли, і буду чекати вже разом з тобою, щоб вони досмажились. Ну що ж, Андрію, я думаю, мій шашлик вже теж готовий. Батл підходить до логічного завершення. І далі на нас чекає фінальний раунд. Пропоную тобі незалежне оцінювання провести серед нашої знімальної групи. Це більше з димком, Андрій. Вибач. Сиди лайк.
Ну, Андрюхі то що треба. Міні-лайк, міні-лайк. Ні, Андрюха то лайк. Мій, міні-лайк, другий лайк пішов. Твій вкусніше. Мій смачніший, лайк. От це. Величка, два лайка, так. Ось так. Чотири лайки проти двох. І хто? Люховець-чемпіон! В останньому раунді дрова отримують 2 бали, а вугілля – 4. Тож з мінімальним відривом в останньому раунді з рахунком 11-12 в нашому батлі перемагає шашлик, зроблений на вугіллі. Проте на дровах він теж вийшов дуже смачним. Далі буде